Сім років тому, 25 січня 2015 року, рашистські угрупування атакували опорний пункт українських військових Валера, висота 307-5, поблизу села Санжарівка Артемівського, нині Бахмутського, району Донецької області в районі боїв за місто Дебальцеве. В результаті бою українські військові відбили атаку на опорний пункт та знищили два танка Т-64, один танк Т-72 та значну кількість живої сили противника. Також їм вдалося взяти у полон водія механіка, тричі судимий громадянин держави, агресора і окупанта РФ, одного із підбитих танків.